Вітаю на каналі Інтертехніка, і з вами Євген. Зараз я порівняю два мототрактори. Це Кентавр 160B і новий Кентавр 160B9. Чому новий B9 коштує на 100 доларів менше, ніж старий? Давайте розберемось. Їхні відмінності. По двигунам. Жодної відмінності. Тут встановлений двигун GD16 одноциліндровий на 709 кубічних сантиметрів. Видає він 16 кінських сил. Запускається з електростартера. Діаметр циліндра 95 мм. Передні колії в них однакові від 950 до 1250. Передня гума у нас 5х12. Задні колії в нас також однакові 980 на 1300. Гума 6,5х16. Навісний механізм. Одноточка із гідравлікою з плаваючим режимом. Бачимо доступ до шківа заднього на обох мінітракторах, виконаний добре. Тобто можна накинути ремінь там на картоплесажалку чи щось інше. Єдині відмінності в них в салоні. В звичайному 160B маємо ось такий ручник. І речаг гідравліки встановлений трошки зручніше. Але супер жахливо встановлений речаг КПП. А на 160B9 не маємо ручника. Але коли ми їдемо, нас коліна не впирається в руль. І КПП не хоче видавити нам також колінну чашечку. Є плаваючий режим, тільки речаг повернутий назад. І ось я надаю перевагу новому 160B9. Він і на 100 доларів дешевший, і салон набагато зручніший. Іншого в них різного немає. Став лайк та підписуйся.